Вітаю, колего. Ну, власне, особисто я робив ПЛР-тест на коронавірус. Це було десь 4 місяці тому, коли я їхав за кордон до своїх друзів. Тоді мені це вартувало в 1500 гривень. А ось стосовно одеситів, чи робили вони ПЛР-тести та скільки їм це коштувало, прошу послухати далі. Да. Для чого? Ну, для виїзду на границю і коли я заболіла. Скільки вам це коштувало? 900 чим-то гривень. Зустрічне питання. Ви заплатили 900 гривень, понад 900 гривень. Якби була можливість купити довідку дещо дешевше, купили б, аби свій час не витрачати? Ні. Все ж таки, робили б офіційно? Ну так, да, у мене був коронавірус, зачем мені покупати? Так. Да. Для чого, розкажіть? Для себе, перевірити. А, тобто особисто, щоб себе перевірити? Так. Да. Скільки вам це коштувало? 250 гривень. Це було в Житомирській області. Ні, я нет. Не робили? Я нет. Молодежь моя зробила, дочка работает и на роботі зробила. Я нет. Мені правда предложили, я отказалась. Я вже старенька. Запропонували за кошти чи безкоштовно? Безкоштовно. А хто пропонував? Я на пенсії, моя врач позвонила мені домой. Я отказалась. А чому ви не захотіли? Розкажіть? Ну, не розумієте, діточка, я вже старая. І мені все болить, все, от і до. Зачем мені це треба? Я жду сьогодні, не знаю, сьогодні останній день. Скажіть, будь ласка, скільки коштів заплатили? Багато. Ні. А чому? Ну, тому що в мене не було показателей. Якщо буде потрібно, можливо, за кордон поїхати, будете робити тест? Ну, я зробила вакцинацію, тому мені не потрібно вже. Ну, у мене офіційно всі документи є. Так, робили. Для чого, розкажіть? Тому що захворіли, перехворіли. Скільки вам це коштувало? Сам тест? Ну, тоді 1200. Як ви побачили, лише маленький відсоток тих, хто не робив ПЛР-тест. Більшість одеситів все ж таки скористалися цією можливістю, а хтось був за кордоном, хтось просто хворів на коронавірус і робив ПЛР-тест тільки через те, аби перевірити стан свого здоров'я. Студія.